У ніч на 8 червня 2024 року ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х-59 із Курської області Російська Федерація, здійснив пуски 13 ударних безпілотників типу Шихиґ-131-136 з районів Курськ, РФ, Мисчауда, Крим. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні.